Підсумок вівторка, 13 березня на телеканалі «Миколаїв». В студії працює Наталя Приходько. Вечір добрий. І спочатку коротко основні теми випуску. Пожежа на полігоні «Широкий лан». Один військовослужбовець загинув, семеро з опіками перебувають у госпіталі. Загальний стан військовослужбовців задовільний, надається кваліфікована медична допомога. Нині причини займання з'ясовує військова прокуратура Миколаївського гарнізону. «Мій тато – герой» у Миколаєві стартував фотоконкурс дітей-атовців. Під час цієї виставки можна проводити голосування. Сьогодні Всесвітній день читання вголос. Дуже давно хотіла його продекламувати, і тому дуже ретельно поставилася до цього завдання. В одній з миколаївських бібліотек поставили моновиставу за мотивами творів Тараса Шевченка. Отже, на Сороколанівському полігоні вночі горів військовий намет. Повідомляється про одного загиблого – це хлопець, йому 21 рік, та сімох постраждалих. Усі вони із 92-ї окремої механізованої бригади, яка нині на навчаннях перебуває під Миколаєвом. Серед ймовірних причин загоряння – порушено правил пожежної безпеки самими військовими. Нині цей інцидент розслідує військова прокуратура. Ще вчора на цьому місці стояв намет, сьогодні згарище. Спалахнуло близько четвертої. У момент пожежі всередині перебували 15 військових. Один з них – Веліша Галієв. Чоловік зміг одразу зорієнтуватись і допомогти товаришам. Ну, я проснувся від крика, що вона загорілась. Я очі відкрив, вже горить потолок. І я хотів взяти речі свої там і вибіжати. Ну, побачив, як Григоренко сослуживець. Он загорелся и побежал к выходу сразу. Здесь на выходе мы его положили. Ну, я его сбил с ног, потушил. И когда уже поднимался, то второй же Комаров тоже бежал навстречу, но он тоже загорелся. Вот. Мы его накрыли, я сбили с ног, потушили. Намет доволі швидко охопило вогнем. До гасіння приєдналися і військові, які проживали поруч. Щоправда, самотужки нічого зробити не змогли. Тканина згоріла чи не миттєво. Проживаю через одну палатку, где-то примерно в 3:30-3:40 услышал крики о пожаре, прибыл сюда на место. Все попытки потушить пожар не увенчались успехом, потому что палатка сгорела буквально там считанные секунды. Тут, скорее всего, что присутствовал человеческий фактор. Человек то ли задремал, то ли вышел из палатки, огонь потух. И он, чтобы его распалить, ну так обычно используют газеты, мелкую щепку, там прочие дела. То есть, в принципе, ну, механизм отработан. Палаток, вы видите, много, и все топят. И, ну, так получилось, что сгорела эта палатка. Так, а он что сделал? Человек, он, скорее всего, что использовал какую-то легкозаймистую речовину. В результаті пожежі один боєць загинув. Ще семеро зазнало опіків кінцівок та тулубу. Одного транспортували до Одеси, інші перебувають у Миколаївському військовому госпіталі. Один офіцер, молодший сержант і 5 солдатів. Доставлені з опіками тіла. Загальний стан військовослужбовців задовільний. Надається кваліфікована медична допомога. Слідчі дії на полігоні «Широкий лан» тривали протягом всього дня. До з'ясування причин виникнення вогню долучилися ВСП, поліція, представники Генерального штабу та командування сухопутних військ. Військова прокуратура відкрила кримінальне провадження. За статтею 412, частина 2 Кримінального кодексу України, необережне знищення або пошкодження військового майна, що заподіяло шкоду у великих розмірах. Адже за попередньою версією причиною виникнення вогню було саме необережне поводження з паливно-мастильними матеріалами. Наразі тривають слідчі дії, зокрема за участю та підпроцесуальним керівництвом військової прокуратури Миколаївського гарнізону та орган досудового розслідування Миколаївський відділ поліції. Проводяться першочергові слідчі дії, допитуються свідки, допитуються потерпілі та планується призначення низку експертиз для встановлення причини виникнення пожежі. Слідчі дії триватимуть і надалі. Залишки печі та намету, де сталося загоряння, вилучені та проводиться експертиза. Службове розслідування проводжу я особисто. Проходять опитування особового складу, проходить опитування очевидців. Думаю, що на протязі 2 тижнів ми його закриємо, тому що треба дочекатися експертизи Служби пожежної безпеки та експертизи Національної поліції України щодо печок.
Наталя Приходько, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Також військова прокуратура Миколаївського гарнізону порушила кримінальну справу через неналежні умови для військових на полігоні «Широкий Лан». А саме йдеться про підтоплення наметів. Відео та фотографії виклали у соцмережі військовослужбовці та волонтери 2 дні тому, 11 березня. Нині проводиться досудове розслідування. І до подій на сході України. Минулої доби російсько-окупаційні війська неодноразово порушували умови безстрокового припинення вогню, здійснивши при цьому 5 обстрілів по позиціях українських захисників. Як наслідок, 2 військовослужбовців поранено. На Луганському напрямку противник з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї вів вогонь по наших позиціях в районі населених пунктів Новгородське і Луганське. На Донеччині, грубо порушуючи мінські домовленості, окупанти застосували по силам антитерористичної операції 120 та 82-мм міномети поблизу Павлополя, озброєння БМП-2 і 82-мм міномети біля Водяного, міномети та стрілецьку зброю по захисниках Авдіївки. Мій тато – герой, захистимо Україну разом. З такою назвою на Миколаївщині стартує конкурс фотографій серед дітей, чиї батьки брали участь в АТО. Про умови конкурсу далі у відеоматеріалі. Такий конкурс відбувається вперше. Взяти участь має можливість кожна дитина віком від 2 до 18 років включно. Кожен представник, учасник може подати до участі в конкурсу по однієї роботи. Роботу можна подати як в чорно-білому, фотографію можна подати як кольорову, так і чорно-білу в форматі 20 на 30, а на 4. Учасники поділяються на 4 категорії – дошкільна, молодша, середня та старша група. У кожній 3 призових місця. Ми будемо проводити протягом 2 тижнів виставку на базі наших партнерів бібліотеки Кропивницького. І під час цієї виставки можна проводити голосування, будуть виселені всі роботи по кожній номінації. Оцінюватимуть роботи члени спеціально створеної комісії. Її додаткова номінація – приз глядацьких симпатій. Мета конкурсу – патріотичне виховання молоді. Також організатори сподіваються у такий спосіб згуртувати батьків та дітей. Привлечь как можно больше участников АТО к этому конкурсу, первое. И второе, показать, конечно, детям о том, что их родители, то есть их папы, большей частью, да, это люди, ну, не побоюсь слова, героического настоящего, да, потому что рисковали жизнью. Переможці отримують грамоти та цінні призи. Поки про обмеження кількості учасників не йдеться. Загалом на Миколаївщині зареєстровано понад 13 тисяч воїнів АТО. І якщо всі їх діти братимуть участь у конкурсі, роботи у журі буде чимало. Наталя Забазнова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Ви дивитесь новини, продовжуємо. 3-річного хлопчика рятувальники звільнили із залізного полону. Повідомлення від схвильованої матері вчора ввечері надійшло на екстрену лінію за номером 101. За словами жінки, дитина під час гри випадково застрягла ногою в батареї. Власними силами витягнути кінцівку не вдалося, тому по допомогу звернулись до рятувальників. Співробітники головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Миколаївській області прибули на місце події. Хлопчика вдалося звільнити, використовуючи підручні засоби без застосування спеціальної техніки. Отже, в результаті події дитина не постраждала. І до інших подій. Сьогодні в адміністрації Заводського району відбулась робоча нарада, яку ініціювала виконуюча обов'язки міського голови Тетяна Казакова. Зустріч тривала у відкритому режимі. Депутати міськради, громадські діячі та жителі зазначеного району обговорили нагальні питання та варіанти їх вирішення. За словами тимчасово виконуючої обов'язки міського голови, подібні зустрічі проводилися і раніше. Проте з часом припинилися. Тетяна Казакова планує зробити їх традиційними. Я вважаю, що раз в квартал руководителі, замісителі повинні виїжджати по райадміністраціям, відповідно, спілкуючись з громадою, спілкуючись з співробітниками, розуміти, які наболівші питання, для того, щоб, може бути ближче до цієї проблеми. Ну і, відповідно, ускорено їх рішати. Голова адміністрації Заводського району розповів, що вже має плани на 2018 рік, як покращити життя містян.
Його рецепт – боротьба зі стихійною торгівлею. Одним із вопросов или выходов из создавшегося положения – это микрорайон или район вокруг центрального рынка. Исторически так сложилось, что там практически не осталось сегодня жилого сектора. То есть все эти дома используются как складские помещения, используются как помещения для бизнеса. И на сегодня я бы хотел иметь возможность рассмотреть его как перепрофилирование его. Возможно, сделать там какие-то торговые моллы, которые дадут возможность создать новые рабочие места и в то же время опять-таки украсить наш город. Віктор Дмитрук також зазначив, що у Заводському районі є проблема з безпритульними тваринами. Это становится уже навязчивой идеей, это проблема с нашими животными, с нашими собаками. Почему? Потому что дошло до абсурда, воинские части, которые расположены у нас в Ливаневцах, по территории Заводского района, сейчас начинаются обращаться к нам с письмами: уберите бродячих собак с территории воинской части. То есть если обращаются уже в воинские части, то этот вопрос уже дошел до своего определенного пика. В пріоритетах адміністрації Заводського району на 2018 рік – облаштування зелених зон і територій для відпочинку. У нас же специфіка району заключається в тому, що у нас є шикарна набережна на Намиві. Ми вели переговори з інвестором, але, к сожалению, економічні реалії нашої країни такові, що не всі інвестори способні витримати в нашій країні. Вони розвернулися і ушли, і відказалися від цього проєкту. Але, тим не менше, город не має відказуватися від наших зелених зон. Тобто жителі повинні жити в комфортних умовах, вони повинні відпочивати. І я вважаю, що ближайшее будущее – це вопрос зелених зон. Жителька мікрорайону Намив Олена Іванівна звернулася до голови адміністрації Заводського району з проханням привести до ладу парк Ліски. На її думку, зона відпочинку знаходиться в жахливому стані. Лавки, на которых лежат бревна с 90-х. Когда сняли доски, положили бревна, прикрутили ржавой проволокой. Неужели за 20 лет нельзя просто сделать лавки? Віктор Дмитрук запевнив, що вирішення цього питання вже заплановане на 2018 рік. Засідання тривало майже 2 години. За цей час містяни та посадовці обговорили необхідність установки сучасніших сміттєвих контейнерів, облаштування скверів та дитячих майданчиків та заміни лампочок вуличних ліхтарів. Наступна така зустріч відбудеться 14 березня о 12:00 в адміністрації Інгульського району. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом Всесвітній день читання вголос відзначили у Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького. Традиційно захід також приурочили до річниці від дня народження Тараса Шевченка. Основа святкової програми – моновистава «Ну щоб здавалося слова» за мотивами творів Тараса Шевченка. На сцені один актор, який за сумісництвом також і автор ідеї, і режисер. Знать від Бога і голос той, і ті слова. Автор вистави Микола Євтушенко розповідає, працювати над постановкою було приємно, оскільки творчістю Тараса Шевченка захоплюється давно. Де тільки міг бути Шевченко, там я ходив. І щодня я вивчував Шевченка слова. 2-3 куплети це в мене як обзар з собою возив, і я вивчував. Зараз я читаю. Уже багато років в військових частинах ми читали з товаришами, з просвітянами. Для вистави Микола Андрійович обрав поему «Причинна». Зазначає, твір символічний, оскільки саме з нього розпочинається Кобзар. Я, коли читаю Шевченка, я бачу те, що він писав, що він малював. І я переказую те, що Шевченко нам залишив. Ніхто нігде не гомонів, сичі гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів. Після вистави у бібліотечній залі працював відкритий мікрофон. Усі охочі мали можливість долучитись до дійства та прочитати вірші Шевченка. Зараз складно говорити про те, що Шевченка читають всі. Я думаю, що Шевченка треба читати, але до розуміння того, наскільки він великий для нас, ми доходимо поступово. От ті, хто дійшли, я думаю, сьогодні будуть читати. Ті, хто не дійшли, ми їх чекаємо в наступний раз. Старанно до свого виступу підійшла Анастасія, студентка Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Дівчина не лише обрала і вивчила вірш Хустина, а й попрацювала над образом головної героїні в цілому.
дуже давно хотіла його продекламувати, і тому дуже ретельно поставилася до цього завдання. Просто поставила собі таку мету, що я хочу розповісти саме цей вірш, і я хочу підготуватися як найкраще. І ось я підібрала музику. Хустину – це як аксесуар, атрибут до мого вірша, щоб якнайточніше передати саме події. Чигирина. По всій славній Україні заревли великі дзвони, щоб сідали хлопці коні. Моновистава не завершує серію заходів до Всеукраїнського дня читання вголос. Усі охочі долучитися до акції можуть завітати до бібліотеки або записати вірш і поширити його у соціальних мережах під хештегом «Шевченко звучить». Вікторія Чернявська, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. «Обери спорт для себе» Федерації ФІТ вкотре організувала захід для дітей, а саме показові виступи від учнів спортивних шкіл. Цього разу їх презентували вихованцям Миколаївської загальноосвітньої школи номер 32. Восьмирічна Світлана завітала на захід, щоб познайомити своїх однолітків з аерокікбоксингом. Цьому виду спорту дівчина приділяє весь свій вільний час. Це спорт музикальної форми. Здесь потрібно робити удари, бо ти з ким-то борешся. А це Ілля. Він учень 2 класу і теж займається аерокікбоксингом. Йому складно, але сьогодні він впевнено виконує композицію з використанням мечів. Ну, мені подобається робити з оружием, акробатику, пригай. Ну, у мене з мечами тяжелее, ніж без оружия. Греко-римська боротьба, бокс, аерокікбоксинг, дзюдо, легка атлетика – це ті види спорту, з якими мають можливість познайомитись учні як молодших, так і старших класів. Хтось вперше спостерігає за виступами, а дехто має досвід у спорті. Наприклад, Ірина 5-й рік займається карате. Каже, їй подобаються усі виступи спортсменів, бо вона точно знає, для чого це потрібно. Щоб вести себе хороший образ житті, щоб завоювати медалі, щоб радувати батьків, старших, щоб бути здоровим, бути хорошою фігурою. Відволікти від комп'ютерів та смартфонів – саме це є головною метою організаторів. Вони рекламують безкоштовні спортивні секції, які знаходяться поблизу шкіл. Все, аби відстань від дому чи школи до обраної секції не стала на заваді. На сьогоднішній день зробили ми аналіз, батьки відправляють дітей в ті секції, які знаходяться поближе. І ми цим самим намагаємося розказати місту, що є і платні секції, але є і безплатні. І безплатні знаходяться в їхньому районі. Аби зацікавити дітлахів ще більше, організатори влаштували естафети. Для найспритніших підготували дипломи, грамоти та медалі. Ольга Бережна, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Що ж, це були всі події вівторка 13 березня. Мені залишається побажати вам перемог не тільки у спорті, але й у житті. До побачення.